Перед Великодній піст, каже настоятель церкви Петра і Павла Степан Сус, називається великим не тільки тому, що він триваліший за інші, але й своєю суворістю та важливістю в житті церкви і віруючих. Він готує християн до свята Христового Воскресіння. Відтак, насамперед, кожна людина повинна бути готовою до цього торжества внутрішньо. Проводити стиль життя, який відрізняється від буденного. Це є час, коли ми присвячуємо його духовному збагаченню, час, коли ми збираємо духовні скарби, і нагода для усіх нас десь найперше віднайти місце Бога в своєму житті, віднайти ближніх і десь зрозуміти себе, чим я живу і в чому є зміст мого життя, життя християнина, людини віруючої. Напевно, що ці пошуки полягають в тому, що ми десь в чомусь від чогось відмовляємося і десь працюємо над собою, намагаючись мінуси свого життя робити плюсами. Священник каже, способів постити є багато. Насамперед, церква пропонує відмовитися від м'яса, молочних страв, алкоголю, музики та веселощів. Позбувшись своїх прив'язаностей до матеріальних речей, людина на Великдень краще відчує магію Воскресіння та перемоги добра над злом.